Збірна України з карате розпочала сезон у Львові. Тренувальні збори команди стартували 22 лютого. Головна ціль – тактико-технічна підготовка спортсменів до етапів прем'єр-ліги, чемпіонату Європи та кваліфікаційного турніру на Олімпіаду. Зібрали фактично всіх найкращих. Єдине наші плани трошечки втрутився ковід, як завжди. І ми не, скажімо, не приїхали всі спортсмени, тих, кого ми запрошували за кордоном. Тут, власне, мали приїхати йорданці, ще й чилійці. Але вони провели свої сумісні збори, і після того було 9 чоловік, які були з позитивними тестами. Незважаючи на це, у тренувальному таборі збірної є представники національних команд Бельгії, Алжиру, Марокко та Ізраїлю. Я приїхав сюди тренуватись за запрошенням сенсея Антона Нікуліна. Він досить відомий тренер і професіонал своєї справи. Через ковід важче залишатись у формі. Я намагаюсь продовжувати вдосконалюватись. Тож це дуже хороша нагода тренуватись з українськими каратистами, з якими рахуються у світі карате. На ранковому тренуванні окремо від основної групи тренується каратист із Чернівців Валерій Чоботар. Проходить реабілітація, тому що зараз почався сезон і потрібно тримати себе в ідеальній формі, тому що вже дуже скоро змагання, тому ми вибрали такий план підготовки і рано ми займаємося реабілітацією, відновлюємо м'язи для найкращого їх функціонування і вечором ми робимо карате. На зборі присутні перші та другі номери збірної України. Майже половина збірної – це представники львівської школи карате, і тому і в командах, і в індивідуальних категоріях. Тому львів'ян чітко половина. З однієї сторони я хвилююсь, переживаю, бо так рік часу була перерва, але з іншої сторони я готова, я хочу битись, я хочу вийти вже нарешті на татамі і показати, на що я можу, що я готова. Тим більше, що в нас цей турнір важливий, ми готуємося до Олімпійських ігор. Тренувальні збори національної команди триватимуть до 9 березня, а вже 10-го збірна поїде на етап прем'єр-ліги у Стамбул. Це будуть перші міжнародні змагання для каратистів у цьому році. Вони триватимуть із 12 по 14 березня. Алла Васьковська, Ярема Мединський. Правда тут Львів.